Країна вмикає режим економії. У бюджеті не вистачає грошей на всіх. Захищені – це вся соціалка, це заробітні платні. Захищені статті – це є перерахування коштів до пенсійного фонду. Подолати хворобу. «Київньюзрум» дізнавався, скільки коштує лікування від коронавірусу. Все було за свій повністю кошт. Коли я зателефонувала в поліклініку, маючи на руках тест, мені відразу сказали – не звертайтесь, у нас тестів нема. Заблокували посольство США. Чому під амбасадою зібралися пенсіонери? Ми за пенсію. За пенсію? Да. А чому до посольства Америки? Та ми позабували. Знімали кіно і вгатили ламборгіні. Поблизу Лютежа у Вишгородському районі проводили зйомки кінофільму. Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично вас вітаємо в вечірньому ефірі. Це вівторок, 17 година, власне, для того, щоб ви знали про все, що відбулося за останні години в столиці України, ну і навколишньому світі. В студії працюють наживо Василь Климчук і Наталя Лятуринська. Новини жестовою мовою проведе для вас Тетяна Садовнича. І так само ми раді вітати у студії. Друзі, вітаємо. Також до нас приєднається трохи згодом Наталя Птуха із прогнозом погоди. Руслан Свірін розкаже про спортивні події, а Мар'яна Черкасець – про дорожні ситуації. І сьогодні у «Київньюзрумі» тема дня – скільки коштує вилікуватись від коронавірусу. Ми говоримо про вартість ліків і тестування. Усе перевіряли на собі, тож починаємо. В державному бюджеті, друзі, майже немає грошей, тому найближчим часом фінансуватимуть лише зарплати і пенсії. Це так звані захищені статті державного бюджету. А от про решту витрат доведеться допоки забути. Державне казначейство залишило без грошей всі незахищені видатки. Про це повідомляє «Економічна правда», посилаючись на високопосадовців у Кабінеті міністрів. І це вся соціалка, це заробітні платні. Захищені статті – це є перерахування коштів до пенсійного фонду. Захищені статті – є погашення наших зобов'язань перед іноземними кредиторами. Тобто все це захищені статті. Незахищені статті – це інвестиційна діяльність України. Це є ремонти, це є вкладання грошей, зокрема, в будівництво доріг. Про підвищення зарплат бюджетникам варто забути. Кабмін ухвалив постанову, яка на рік відкладає підвищення зарплат учителям. Тобто до 31 грудня 2021 року жодних підвищень. У записці до проєкту постанови це пояснили відсутністю джерел фінансування. Водночас тимчасово виконувач обов'язків міністра освіти і науки Сергій Шкарлет у своєму телеграмі написав, що зарплати освітян зростатимуть, далі цитую, незважаючи на необґрунтовані рішення минулої влади та економічні труднощі через пандемію коронавірусу. Кінець цитати. За його інформацією, цьогоріч було знайдено можливість збільшити на понад 5% посадові оклади усіх працівників бюджетної сфери. Не ділом, а словом порадив підтримати представників ресторанного бізнесу Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму відеоблозі. Президент радить українцям розповідати про свої улюблені кафе і ресторани, що стають збитковими через карантинні обмеження. Розкажіть, будь ласка, у соцмережах про місця, де вам завжди смачно і де можна замовити доставку, підтримавши їх таким чином. І сьогодні, і на вихідних. І давайте підтримувати один одного, не лише у форматі держава та громадяни, але й просто як звичайні люди. Від 50 до 70% прибутку втрачають ресторатори через карантин вихідного дня. Про це нашому телеканалу повідомив президент Української ресторанної асоціації Сергій Трахачов. За його словами, локдаун вихідного дня може призвести до повного закриття барів і ресторанів, оскільки їх власники не матимуть змоги заплатити податки, оренду приміщень і навіть зарплату працівникам. На підтримку від держави у рестораторів мала надія. Ну, а зараз все більше надій у нас на нашу Мар'яну Черкасець, ведучу рубрики «Радар», тому що вона завжди відслідковує ситуацію на столичних автошляхах і вже готова розповісти, чи можна проїхати дорогами додому або, можливо, по інших справах. Мар'яну, вітаємо тебе. Якщо ти на ламборгіні, на невеликому тракторі.
Не можна проїхати зараз столичними дорогами. Тільки екскаватором. Дійсно таке. От краще екскаватором або краще на якомусь літаючому автомобілі, тому що година піку розпалі, а це значить, що головні артерії столиці все ж таки вже почали заповнюватися автівками. Але про те, що відбувається на столичних автошляхах, поговоримо трошки згодом. Ледь не збив людей. Користувачі соцмереж вчора зафільмували Шумахера, який одночасно порушив кілька правил дорожнього руху. Інцидент трапився на вулиці Трублаїні. Спочатку шофер проїхав на червоний сигнал світофору у мить, коли пішоходи хотіли переходити дорогу. Люди встигли зреагувати і почекали, поки автівка пролетить. І згодом водій продовжив рух на такій же високій швидкості. І від сьогодні, від самого ранку, досить багато автопригод траплялися, зіткнулися, в тому числі і на перехресті вулиць Терещенківської і Богдана Хмельницького. Обидві автівки розтрощені. Інформацію про потерпілих та причини трощі до цього часу уточнюють. І після виклику на цю ДТП копи їхали і самі утрапили в аварію. Троща сталася за участю автомобіля Audi та службової Шкоди. За попередньою інформацією, патрульні їхали з червоно-синіми проблисковими маячками і сиреною. Всі учасники дороги надавали перевагу в русі автомобілю поліції, крім водія Audi. На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав, хоча автівки суттєво пошкоджені. І поки дозволяє погода, ремонтники працюють. На вулиці Борщагівській від самого ранку у напрямку центру трафік був дуже складним, а все через ремонтні роботи. Наша журналістка Юлія Капітонова поїхала туди, аби подивитись, що там нині відбувається. Юлю, привіт! Чи тривають і до цього часу ремонтні роботи? Привіт, Маріано. Так, дійсно, поки погодні умови ще дозволяють, у столиці активно продовжують ремонтувати дороги. Ну, власне, можете бачити, за моєю спиною триває ремонт на вулиці Борщагівській у напрямку залізничного вокзалу. Нині тут перекрита ліва смуга, вона вже підготовлена до укладання новенького асфальту, і, власне, саме цим нині зараз займаються дорожники. Ну, можу сказати, що вже до кінця цього наступного тижня вже планують ці роботи завершити. Щодо правої смуги, то тут вже лежить новенький асфальт. Ну, можу сказати, що ці роботи, вони не остаточні, тому що після ремонту лівої смуги тут планують нанести тимчасову розмітку, бо тут ще залишиться покласти останній шар асфальту, який перенесуть на весну через те, що наближається зима та морози. Ну, власне, така інформація. Дякую, Юлі. Це була Юля Капітонова. Вона розповіла про ремонтні роботи на вулиці Борщагівській. Ну і, власне, на Тюмень все ж таки найскладніше рухатись центральними вулицями. Бульвар Лесі Українки у напрямку Хрещатика досить повільно рухається вулиця Велика Васильківська. Майже не рухається бульвар Тараса Шевченка в обидва напрямки. Повільно рухається у нас і проспект Перемоги у напрямку Брест-Литовського шосе. Ну і традиційно оці порі вже почали наповнюватися автівками, потроху головні переправи столиці, наші мости. Але про це трошки згодом вам розкажу, буквально за 20-30 хвилин, ну і разом із нашими журналістами. Дякую, Мар'яна. Наталя, якраз ми зараз будемо віддавати наш етап роботи зміну колегам, то вдома огородами треба, огородами там добиратися. Так і підемо з огородами. З огляду на карту, є місця позначені якраз нормальними зеленими кольорами. А тим часом журналісти Київ Ньюзрум склали графік, який відображає тенденцію перебігу коронавірусу у столиці за останні 7 днів. От дивіться, за тиждень від хвороби померло 183 людини, що були уражені на ковід. Найбільше минулого четверга 34 людини. Сьогодні 31 людина. Одужали за тиждень 1975 людей, а захворіли 9098 людей. Вірус чатує, на жаль, усюди. Заразитися можна на роботі, чи у транспорті, у магазині, чи в аптеці. Однак є місця, де ризик підхопити недугу найвищий. За дослідженнями британських вчених, кожне п'яте зараження із супермаркета. Ми розпитали киян просто у черзі на здачу тесту, чи знають вони, де могли заразитися.
Понятия не имею. Если честно, особо я много мест не посещаю. Ну, как все люди, наверное, может быть, в магазине, может быть, в подъезде. У мене на роботі співробітник контактний був, тому направили на тест. Батьки принесли, бо я на дистанційному нікуди не виходжу. Де завгодно, в громадському транспорті, при контакті з іншими людьми, в метро, ну, в магазинах, будь-де, на роботі. Де завгодно може людина заразитися, це абсолютно ніхто не застрахований. Я в метро користуюсь, да, як мінімум в метро. Масове тестування – це запорука перемоги над коронавірусом. Науковці з Гарвардської школи охорони здоров'я і університету Колорадо в Боулдері дослідили, що як тестувати 75% населення що 3 дні, то вже за 6 тижнів можна подолати пандемію. Для протидії хворобі вчені пропонують використовувати швидкі тести, які є дешевшими і дають результат за лічені хвилини. Після тестування інфікованих треба ізолювати. Дослідження засноване на математичному моделюванні. Воно показало, що такий профілактичний спосіб зменшує кількість заражень на 88%. Покрокову інструкцію з реагування на симптоми ковіду створили для українців. Прості, але дієві поради розробили в Академії сімейної медицини. Підказки мають допомогти людям швидше реагувати на небезпечні ознаки. Усі рекомендації розробляли на основі доказової медицини і запевняють, що їх дотримання значно зменшить вірогідність захворювання. Пацієнтам з ковідом не вистачає кисню. У столиці ним забезпечені лише 27% ліжок. І це дуже мало з огляду на кількість тих, хто його потребує. Брак виникає через постійне збільшення кількості місць у лікарнях, до яких треба підводити кисень. Про це повідомила директор департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург. І зауважила, що на прохання допомогти керівництво держави відреагувало лише наприкінці жовтня. Місто Київ почало роботу по підведенню кисню до ліжок ще з травня місяця, але ми були зв'язані по роками з системою закупівель цих робіт. Держава лише почала на 3 тижні тому виділила кошти нам. Місто Київ своїм коштом майже 18 мільйонів вже робило ці роботи, і ми плануємо найближчим часом запустити вже ще кілька сотень ліжок, підведених до кисню. Але чи їх рекомендації ви не дотримувалися б? Свого сімейного лікаря чи асоціації ясно одне. Усім доведеться ширше розкрити свій гаманець. Скільки ж коштує вилікуватись від коронавірусу, ми розпитали у наших же колег, які вже подолали хворобу. Два тести, що обійшлося з роботи 1400 гривень. До того ж, ліки також. На ліки в мене пішло 1500 по чеках. Це і вітаміни, це і звичайні там протигрипозні, і протитемпературні, і такі інші. Ну, тобто, насправді, дуже дорого. Що очікувати після цього, не знаю. Ну, типу, ніякої компенсації, в принципі, от від лікарні, так? Хоча я писала заяву, але я її поки що ще не отримала. І з того моменту, коли сімейний лікар телефоном призначив лікування, в залежності від симптоматики, це був звичайний, класичний набір лікарських засобів, вітаміни, антибіотик один вид, і все, це вартувало 1500. Все було за свій повністю кошт. Коли я зателефонувала в поліклініку, маючи на руках тест, мені відразу сказали, не звертайтесь, у нас тестів нема, і другого тесту вже вам робити ніхто не буде. Ну, тест я здала сама, значить, це було 990 гривень, і другий тест теж 990 гривень. Вітамин С, вітамин Д. Болить за свой счет очень дорого, потому что все анализы как бы были сданы за свой счет. Никто как бы мне не предлагал даже бесплатно. Сразу сказали, что бесплатно большая очередь. И на 2 недели вперед как бы люди записаны. И плюс еще как бы ждать 8 дней после этого. То есть как бы можно уже как бы и выздороветь. Для того, чтобы выйти на работу и получить доступ к работе, нужно было сдать анализ, чтобы убедились, что я уже безопасный. Я вам скажу так, что очень все это очень дорого. Вот у нас в семье ковидом переболел только я, а все остальные члены семьи не переболели. Но тесты мы все делали. Тест стоит от
граница, то, что мы платили, от 715 гривен до 1800. Лекарства мне покупали мои дети. Вот они ходили, пакет передается смешно очень, оставляют у дверей. Починається все з теста платного. Це я дивився по Києву від 600 гривен до 2000 приблизно. Ну я здавав так, щоб далеко не добиратись, за 1300. Далі закупка вітамінів. Вітамінів я купив десь і інших ліків десь приблизно на 2500. Перший тест 700 гривень, другий розширений на антитіла 1800, там три різних величини. Потім вітамінні, два вітамінних комплекси, ну давайте умовно скажемо, що це по 600 гривень за баночку там з препаратом на місяць, плюс там кардіомагніл, плюс такі якісь стаціонарні препарати, плюс просто собі чай, мінеральна вода. Мабуть, до кому не пощастило до 1000 доларів, мені пощастило трохи менше. Альтернатива лабораторії. 95% – така точність результату домашнього тесту на коронавірус. Про це повідомив лікар-інфекціоніст Юрій Жигарев. Він зазначив, що показник експрес-тесту вважають попереднім, але робити його варто, якщо пацієнти з пневмонією лікуються вдома. Додам, що для проведення експрес-тесту досить взяти краплю крові з пальця. Одна смужка означає, що ви здорові, дві – результат позитивний. Втім, наявність вірусу такий метод покаже не раніше, як на п'ятий день після контакту з інфікованим. Ціна домашнього засобу китайського виробництва – 198 гривень. Ну і то такий швидкий тест в прямому ефірі зробила моя колега Наталя Лятуринська на моїх очах. Так. Вона вирішила перевірити себе на ковід, хоча симптомів хвороби немає, я підтверджую, для цього придбала. А польський тест за 490 гривень. Тут в студії ми його розбирали, дотримуючись інструкції. Вона зробила забір крові, так називаємо, результат отримали впродовж 15 хвилин. Насправді, слава Богу, що результат виявився негативним, ну і ніхто і не сумнівався, але сам факт, що ця ситуація працює. І що дуже важливо, чи не вперше в світі, насправді, в прямому ефірі, ведучі, ну, хорошо пощастило, що це ми, показували, як відбувається власне тестування. Одна кольорова лінія з'явилася в області контрольної лінії, в області інших імуноглобулін G та імуноглобулін M не з'явилась жодної лінії, це означає, що тест негативний. Тому насправді треба сказати, що ніхто не знав, як буде, і ми ризикували. Да, на цій мажорній ноті ми якраз рухаємося і далі в нашому ефірі. Якраз прогноз погоди. Наталя Птуха не втомлюється сьогодні в чергове з'явитися в ефірі для того, щоб повідомити чергові подробиці, інновації, можливо, якісь зміни. Все ж таки там новий зонд літає, ми з нього беремо знання. Вітаю вас, Василь, вітаю Наталку, вітаю наші телеглядачі. Дійсно, нові супутники запускаються, а зараз ми якраз можемо бачити зображення із супутників, які вже зараз літають на орбіті, відповідно, навколо Землі, і відповідно до них ми можемо мати таку красиву анімацію супутникову. І ось тут ви можете бачити наші переміщення повітряних мас. Кухня погоди для України, взагалі для Європи, це вважається Атлантика. І ось бачимо, що над Атлантикою, як завжди, завжди бурхливі якісь синоптичні процеси. І зараз ось по потоку сюди, ось до України, потрошечку перемістилася нова така волога, відносно тепла повітряна маса. Тому сьогодні в Україні, як ви помітили, було доволі такі тепле, підвищені значення температури у порівнянні з попередніми днями, і все це ми завдячуємо Атлантиці. Ну, тепер безпосередньо перейдемо вже до погоди у столиці. Як ми розібралися, що сьогодні її формувала оця нова тепла, волога повітряна маса, відповідно, вночі та вранці трошки покрапав невеличкий дощик, а в день ми бачили, що все ж таки переміщувалися повітряні маси, переміщувалися хмарні системи доволі стрімко, із-за того, що в нас був такий вітер північно-західного напрямку, помірних швидкостей дещо посилився він. Але вже надвечір він потрошку слабше, і завтра в день також помірні швидкості в нього будуть. Отже, перейдемо безпосередньо до поточної погоди у Києві. У Києві сьогодні погода класична, як для листопада.
Плюс 5 градусів маємо на стовпчика термометрів. Вітер північно-західного напрямку, поривчастий. Поривчастий, звичайно, це і додає нам певного дискомфорту, тому що за вологою повітряної маси та поривчастий трошки вітер, звичайно, відчуваємо такий трошки дискомфорт. Завтра температура в день також буде плюс 5 градусів. Щодо опадів, то місцями по області можливий невеличкий дощ такого осіннього характеру, але загалом буде просто така хмарна погода, продовжує впливати ця волога повітряна маса з Атлантики, тому завтра буде більше хмар, якийсь доволі сирий день, але із температурою плюс 5. У найближчі кілька годин також більше стане хмар, хоча в день у нас були навіть прояснення. Надвечір знову ж таки небо захмариться. Вітер збереже північно-західний напрямок 6-11 метрів на секунду, а ось тиск потрошечку підвищується до 752 міліметрів ртутного стовпчика. Такі показники будуть вже ввечері. Ну, відносно влаги повітря, відповідно, за таких синоптичних умов залишається також підвищеною. Я вам бажаю за будь-яких синоптичних умов знаходити більше позитиву у них і дочекатися наступного включення, коли детально розповім вам вже прогноз на наступні кілька днів. Колеги, вам слово. Дякуємо, Наталія. Ми дуже сподіваємося, що дочекаємося, тому що якраз вже ваша інформація про теплу ситуацію якраз і спонукає планувати якимось чином мандри Києвом. Дуже сподіваємося, насправді, що це вдасться. Ну, а ми зараз до інших тем. У Дарницькому районі столиці мешканці будинку на проспекті Бажана 5 жаліються на те, що їх квартири майже не опалюються. Гаряча вода теж не дуже гаряча, і у дворі начебто відбувається ремонт комунікацій. У ситуації розбиралася наша журналістка Уляна Лотоцька, вона якраз зараз з нами на прямому зв'язку. Уляно, розкажи, будь ласка, чому людям доводиться мерзнути у власних квартирах? Ми зараз знаходимося, вітаю студія, ми знаходимося на проспекті Бажана. Тут бачимо величезне розриття, буквально кратери. Те, що нам розповіли місцеві, це начебто відбувся ремонт труб гарячого водопостачання, тобто вода тепла з'явилася, а от з опаленням ще проблеми, оскільки, за словами людей, знову ж таки, батареї дуже і дуже прохолодні. Ми тут побачили також такі величезні ями, ну, ми прямо здивувалися, так, бо зазвичай розриття бувають трошки меншими. Люди ще скаржилися на те, що чомусь відбуваються ці ремонтні роботи або в неділю, або вночі. Знаємо, що часто це оплачується за подвійним тарифом. Ми будемо ще зв'язуватися з теплоенерго і з'ясовувати, в чому тут проблема, коли з'явиться тепло в цих домівках, і покажемо результати вже найближчими днями у програмі «Вартові столиці». Студія. Дякую дуже. Це була Уляна Лотоцька про ситуацію із будинком на проспекті Бажана. Ну, а далі ми до інших тем. Ми да, і до іншого району Києва, і до іншої пори дня. Так. Тому що, насправді, дійсно, багато сьогодні інформації стосовно того, що де відбувається, але незважаючи ні на здоровий глузд, ні на розуміння ситуації, ми сьогодні дізналися, що мітинг під посольством Сполучених Штатів Америки. Прихильники опозиційної платформи «За життя», ну, переважна більшість молоді хлопці і пенсіонери, такий сплав молодості і досвіду, вийшли проти нібито зовнішнього управління України. Втім, під час особистого спілкування з нашими журналістами більшість так і не змогла пояснити, чому насправді вони прийшли під будівлю амбасади, що просять чи що вимагають. Ми хочемо, щоб нам американці диктували свої умови, як нам жити далі. А про які умови ви говорите? Ну, про які умови? Це треба конкретно знати. Ми за пенсію. За пенсію? Да. А чому до посольства Америки? Та ми позабували. А ви скажете, чому ви тут сьогодні? Не знаю. А що ви прийшли? Ви ще вдома на дивані лежали? Прогулятися, скучно. Підтримати опозиційну платформу «За життя». Все. Підтримати в чому? В їх ділах. В яких? Ну, в таких ділах. Не знаєте, так? В добрих ділах. А що до посольства Америки? Сполучені Штати, вона організована, ця акція. Не знаю. А вам не платили за те, що ви сюди прийшли? Ні. Да, ну ситуація реально не пересічна. Не знаю, можливо, Володимир Фесенко пам'ятає про якийсь прецедент подібний. Я, чесно, ні, але давайте Володимира Фесенка спробуємо долучити до нашого ефіру. Політолога, керівника Центру політичного аналізу «Пента». Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас. Да, як вам з досвіду, в принципі, такий перформанс? Прийшли по пенсію до керівника зовнішнього управління України. Хайп, здається, нормальний. Ні, ну слухайте, це все вистава за гроші, абсолютно очевидно, ваш репортаж це підтверджує. Політтехнологічна вистава, безумовно. Для картинки треба було продемонструвати, і під пропагандистськими гаслами саме ОПЗЖ треба було продемонструвати, як нібито українці виступають проти американців. Нічого нового, я вам скажу. Я такі акції бачив купу раз, ну, наприклад, не так далеко від вас, ну, трохи далі, під Національним банком України свого часу регулярно пан Рабінович збирав саме такі акції. Да ще такі гучні дуже акції. Далі, під вибори. І раніше, коли ще була партія регіонів, яка от є, скажімо так, джерелом нинішнього ОПЗЖ, вона збирала за гроші чисельні акції. І зараз і збирають дійсно, ну, тим, кого платять, вони приходять, їм кажуть прапори потримати, ну і там щось вигукувати, якщо потрібно. Але люди навіть не знають, які там вимоги. Ну, я вам скажу ще одну версію. Я чув і навіть читав в деяких джерелах, в Кремлі дуже незадоволені результатами ОПЗЖ на виборах. І є підозри, що банально в ОПЗЖ крадуть кремлівські гроші. Треба продемонструвати реальну діяльність. Ну, реальну треба активність. Продемонструвати, що вони витрачають їх якби з користю. Що ось вони, безумовно, так. Да, ну, потрібно матеріальне підтвердження, що вони щось роблять, щось діють. О, це фантастично, да. Але видно, пане Володимире, ви в нас давно не були. Нас тепер до амбасади Штатів ближче, ніж до Національного банку. Ми ж переїхали. А, можливо, бачите, да, я звик, що ви на Хрещатику, да. Да, да, достатньо що... символічне таке поєднання, насправді, да, відбулося. Але бачите, в коментарях в соцмережах от до цієї всієї історії, а вона дійсно привернула увагу, пишуть, що з московська і промосковська, це цитата, я вибачаюсь, сволота в унісон почали трендіти про внішнє управління, ті в Москві. Тут Жирік кричить, що пора настоящих українців освободить від внешнього управління вторженням. Ці запроданці тут же от в Києві. От такий збіг, можливо, окрім того припущення чи знань, які ви нам тільки що сказали, чи є якийсь політичний тут збіг, якоїсь, ну, я не маю на увазі там стратегії, але якоїсь тактичної гри, от в контексті того, що всередині України відбувається, як вам вважається? Ні, ну, в даному випадку, я думаю, не йдеться про збіг, йдеться про сплановану координацію. Ну, те, що один з лідерів ОПЗЖ регулярно буває в Москві, підтримує контакти із російським керівництвом, там і по інших лініях є контакт, це давно відомо. Я б от звернув увагу наших спецслужб от на ті нібито збіги. Плюс, слухайте, це і для київських властей, і для різних правоохоронних органів теж, між іншим, питання. У нас зараз карантин, обмеження є, а тут збирають чисельну акцію. Да, вони в масках, але чи був дозвіл на таку акцію, і чи варто зараз давати дозволи от на такі акції. Але думаю, що є координація дій. Я не думаю, що зараз там Росія вже хоче там провести якусь спецоперацію масштабну проти України, але використати це і для російського телебачення, да, продемонструвати хороша активність ОПЗЖ і так далі. В даному випадку абсолютно очевидно є координація. Дякую вам щиро, пане Володимир. Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру політичного аналізу ПЕНТА. Принагідно запрошуємо до нашого нового офісу. Рухаємося далі. Ну, а далі поговоримо трохи про ялинку, додамо різдвяного настрою. Може, під ялинку ще щось. А це трохи згодом. Так, чекаю. Різдвяну ялинку за вишки понад 5 метрів доставили до Білого дому. За традицією, її підвезли на кареті, запряжені кіньми із дзвониками. Зустрічала їх перша леді США, красуня Меланія Трамп. Дерево прикрашатиме блакитну кімнату резиденції президента. Цього року різдвяна ялина – це ялиця Фразера. Дерево прибуло у столицю зі штату Західна Вірджинія. Традиція установки в Білому домі різдвяної ялинки почалася у 1889
1979 році. Тоді 23-й президент США Бенджамін Гаррісон вперше поставив святкове дерево у жовтій кімнаті. А з 1912 року, часу адміністрації 27-го президента США Вільяма Тафта, ялина стала прикрашати блакитну кімнату. Нагадаю, торік ялинка прибула до Вашингтона зі штату Пенсильванія. Ну, такий подарунок прикрашає нашу ефірну студію, можливо, не під ялинку, тому що трошки зарано, але особисто для мене подарунок якраз Руслан Свірін в студії. Тепер новини спорту якраз в Київ-Ньюзрумі, раді вітати і відзначати, що завжди щось новеньке, динамічне, ефективне, емоційне якраз є, про що говорити сьогодні, Руслан. Добрий вечір. Добрий вечір, Василь. Говорю ці слова, тим більше Руслан, ти перший, що очолює в нас ці веселі старти, да? Журі веселих стартів. Ну, принаймні, за вашою пропозицією. Да, з легкої твої руки. Василь, так. Це ж не бігати, це ж судіть. Ну, це теж так. Оцінювати школярів, ну, а сьогодні ми оцінюватимемо нашу головну команду міста, Київське Динамо. Буде... Скільки ми разом, вони мають виграти сьогодні. А і сьогодні так, дійсно, є можливість перевірити вкотре. Так? У керівництва Київського Динамо є можливість перевірити... Фарт. Факт, так. Фарт наш з Василем. Ну і, друзі, нагадаю, що все ж таки сьогодні на Олімпійському Динамо і Барселона зійдуться в матчі четвертого туру групового етапу Ліги Чемпіонів. Порівняно... з матчем другого туру на Ноу Камп, де гості поступилися 1-2. У складах команд відбудуться суттєві зміни. Зокрема, у киян не зможуть допомогти партнерам Сидорчук і Циганков. Втім, у цьому сезоні «Динамо» неодноразово демонструвала, що може втілювати на полі тренерський задум будь-яким складом. Ігрова дисципліна стане ключовим чинником для білосиніх в досягненні мети, а лідерські якості в боротьбі з таким суперником, як каталонці, можуть прокинутися в кожного гравця в динамівській формі. Незалежно від того, перехворів він на коронавірус чи ні, аби це не суперечило планам Луческу на гру. Так, ми хочемо виграти прийдешній матч. Треба розуміти, кожна з команд має свою ігрову філософію, свої ресурси і свої ігрові ідеї. Ми вивчили суперника, усвідомлюємо його міць. Дуже хочу, щоб ця гра проти Барселони стала поштовхом у прогресі «Динамо». Ми мали певні проблеми в матчі з «Динамо» на Camp Nou. Нам доведеться покращити свою гру, аби здолати суперника у Києві. Так, ми йдемо без турнірних втрат у Лізі Чемпіонів, ба більше, ми у напівкроці від плей-офф. Тож маємо скористатися нагодою досягти мети в матчі з «Динамо». Ну і кияни вийдуть на поле в білій формі, а голкіпер в салатовій. Ну, а гості в гостєвій формі для Барселони – це чорна екіпіровка і голкіпер в помаранчевій формі. В білій формі грало «Динамо» ще в одному пам'ятному матчі. До слова, ці команди зустрічалися між собою 9 разів, 6 перемог здобули каталонці, 3 кияни. І жодною нічиєю. Ось такі безкомпромісні стосунки. Безумовно, серця вболівальників «Динамо» зігріває переконлива перемога команди Лобановського над Барселоною у жовтні 97-го. На вщент заповненому Олімпійському, а трибуни до реконструкції вміщували звичні 100 тисяч глядачів, синьо-білі тричі розписалися у воротах Хеспа. Голи забили Ребров, Максимов і Калитвинцев. Після гри Валерій Лобановський зауважив, ми поки що нічого не зробили. Ми намагаємося створити конкурентно здатну команду. Ну і сьогодні у групі G також Ювентус в Турині прийме Ференцварош. З огляду на турнірне положення, Барселона і Ювентус мають більше шансів на вихід до плей-офф. Ну, а Динамо і Ференцварош зосередяться на боротьбі за продовження боротьби у Лізі Європи. Втім, сьогоднішня перемога синьо-білих, якщо вона відбудеться, зможе і киян долучити до кола претендентів на плей-офф Ліги Чемпіонів. Але для цього Ференцварош також має відбирати на виїзді очки у Ювентуса. Ну і взявши приклад з Барселони, Шахтар, якому у Лізі Чемпіонів грати в середу в Німеччині, вирішив провести передматчеву прес-конференцію у Києві. І своїми думками перед виїзним поєдинком з Боруссією Менхенгладбах поділилися головний тренер гірників Луїш Каштру і гравець команди Тарас Степаненко. Звісно, мені боляче від того, що ми програли Борусії вдома 0-6. Але якщо ви мене запитаєте, чи вплине це на прийдешній матч, я відповім – жодним чином. Ми проаналізували, усвідомили, що сталося і готові до гри. Тяжеліша група, взагалі немає таких команд, які там намного ніж рівнем. Є там
Реал, там Интер и Боруссия, мы, то есть уровень высокий, и предугадать, что будет в следующей игре, никто не может. Мы видим это по результатам, которые есть на данный момент. Поэтому каждый матч мы должны выходить и думать только о победе. Ну і попри усі перепони, в Києві відбудеться чемпіонат Європи з художньої гімнастики. Проходитиме він з 26 до 29 листопада в столичному палаці спорту. Обов'язкова умова дотримання усіх карантинних вимог, негативні ПЛР-тести представників усіх делегацій. А проведуть чемпіонат без глядачів, але найважливіше, що змагання таки відбудуться. Всього змагатимуться представниці 23 країн. Низка потужних країн відмовилася брати участь в європейській першості через пандемію і випадки захворювання в своїх командах. Деякі країни, як то Болгарія, представлятимуть тільки дівчата в індивідуальних змаганнях. Україна буде представлена в повному складі. Однак вже під час прес-конференції з нагоди старту чемпіонату стало відомо, що лідерка збірної Влада Нікольченко не візьме участі в європейській першості. Она в стрессе. Когда только перенесли Олимпиаду, нам было очень тяжело вообще удержать детей в зале. Так как она говорит, я не люблю тренироваться, я люблю выступать, а соревнований не было, ее было очень сложно удержать. И это практически психологический стресс, с которым она пока не может справиться. Багато країн приїжджають до нас, приїжджають виступати, тому що є бажання перемагати, бажання є приймати участь в змаганнях. І для нас дуже важливо, що вперше Україна вона є на світовій карті, що ми спортивна держава, що ми гімнастична держава. Ну що ж, на цьому у мене все. Сутінки опустилися на Київ. Вечір, футбольний вечір триває, і я сподіваюся, що він завершиться позитивно. Так? Щоб сутінки не були в наших душах і яскраво примінювали результати феєричної гри динамівців представників головної столичної команди на національному комплексі Олімпійський сьогодні ввечері. А, пане Василю, сьогодні? Да, сьогодні ми в очікуванні великого. Так, Динамо має виграти. А Наталя все по шахах. А я от якраз розкажу про шахи. Руслан Свірін, дякуємо. Трохи спортивну тематику, але з нахилом в кіно ми продовжимо. Найпопулярніший міні-серіал «Ферзевий гамбіт» наближається до рекорду. Про це Netflix повідомив у Твіттері. За 28 днів після прем'єри кінострічку переглянули понад 62 мільйони користувачів. Так, «Ферзевий гамбіт» став найпопулярнішим міні-серіалом за історію стрімінгового сервісу. Не оминули лаври популярності і сам роман, за сценарієм якого був знятий серіал. За 37 років після виходу книга Уолтера Тевіса увійшла у список бестселерів «Нью-Йорк Таймс». А запит «Як грати в шахи» у Google досяг свого 9-річного піку. Ну і, власне, про феномен такої популярності ми зараз поговоримо з кінокритиком Ярославом Підгорою Гвяздовським. Він на прямому зв'язку зі студією. Ярославе, вітаю. Вітаю. Ярославе, ми знайомі, це Наталка Лятуринська, думаю, впізнали. Я бачу. Так, Ярославе, от що стосується «Ферзевого гамбіту», чому такий популярний цей серіал? За рахунок чого? Ну, там кілька таких важливих моментів. По-перше, це виконавця головної ролі. Більшість все ж таки глядачів візуали, вони дивляться очима, не тільки слухаються, дивляться очима. 80% людей сприймає більше інформації саме очима. А виконавця головної ролі, крім того, що дуже красива, вона дуже особлива. Зовнішність в неї така, що забути неможливо. До того ж, серіал просто добре зроблений, він підходить і людям, які розбираються в кіно, люблять кіно, і ті, які просто часом дивляться кіно як фон. І третя причина – це сама тема, де головна героїня – жінка – перемагає в світі чоловіків. Це зараз дуже мудро. Це просто тому, що от зараз такі феміністичні настрої активні в суспільстві чи ні? От те, що жінка перемагає, і за рахунок цього це теж є причиною, чому серіал популярний. Ярославе?
На жаль, перервався зв'язок, але дуже дякуємо. Ярослав Підгора-Гвяздовський, кінокритик, пояснив нам, чому ж серіал «Ферзевий гамбіт» настільки популярний зараз, серіал, який зняла компанія Netflix. Оце просто ваше запитання про феміністичний настрої якраз ввело в ступор нашого експерта. Все зірвало. Що це за питання? Ні, шахи достатньо популярні, а для багатьох, особливо молодої аудиторії, сьогодні достатньо екзотичний вид спорту. Тому, можливо, ще й дивилися, що це таке, як ходять. Щоб не вийшло, знаєте, як в тому кіно, а казирний туз б'є все. Тому це дуже важливо. Ну все, пане Василю, вам повірю. Звичайно. Якщо ви так сказали, то так і є. Все. Абсолютно. От тим більше, що мозаїчне панно в КПІ не зникне. Звістка, що його знесуть, аби утеплити 18-й корпус інституту, виявилося фейком. Як розповів нашим журналістам, декан факультету інформатики Сергій Теленик, панно не будуть зносити, а навпаки, будуть реставрувати. При цьому адміністрація закладу зазначила, що шукають фахівців, які б утеплили приміщення, не пошкодивши власне мистецтво. Це фейк. Я фейки не люблю і офіційно заявляю, що це фейк. І ми робимо все, щоб зберегти це все, так, зробити умови для навчання наших студентів, для їх творчої діяльності. Якщо хто хоче нам допомогти, хай приходить і працює разом з нами. Ну, а зараз ми знову долучаємо до нашої студії Мар'яну Черкасець із рубрикою «Радар», тому що вже, здається, 17:40, вже ж час виїжджати додому. Мар'яну, вітаємо тебе. Ні, Наталко, насправді ти будеш виїжджати тільки через 20 хвилин, коли завершиться ефір, от тоді вже можна. Але насправді і тоді теж буде нелегко їхати. Тож, якщо, наприклад, зараз ви виїжджаєте, наприклад, із вулиці Саксаганського і хочете потрапити на Троєщина, наприклад, на Перова, то краще їдьте через міст метро, і ви зможете доїхати за 50 хвилин, якщо саме цієї хвилини ви вийдете. Якщо, наприклад, ви зараз із Саксаганського будете від'їжджати на Академмістечко, обирайте все ж таки проспект Перемоги, доїдете за годину 05. Ну, а якщо будете діставатись до Теремків, то зможете доїхати за 50 хвилин. А ось чи легко можна зараз потрапити до проспекту Перемоги, знає наша колега Юлія Капітонова, вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, вітаю. Який трафік на автомагістралях? Розкажи, будь ласка, де найбільше затори? Привіт, Мар'яна, ще раз. А проїхати у напрямку Академмістечка у цей час швидко не вийде. Проспект Перемоги рухається повільно, ускладнюється, власне, рух, ще починаючи від зоопарку. Там машини вже починають збавляти швидкість і вже поряд з кіностудією Довженка потрапляють у затор. Ну, власне, можете бачити, що машини рухаються доволі повільно і дійсно трафік ускладнений. Ну, можу сказати, що також було помічено і багато порушників. Це ті, хто хочуть пришвидшити рух і, власне, виїжджають на смугу громадського транспорту. Ну, можете, до речі, бачити машини, які, власне, їдуть цією смугою. Щодо зворотнього напрямку, то можу сказати, що там машини рухаються без ускладнень. Ну, така інформація. Мар'яно. Дякую, Юлі. Це була Юлія Капітонова. Вона розповіла про трафік на проспекту Перемоги. Ну, і теж нелегко рухається у нас і вулиця Борщагівська у напрямку кільцевої дороги. Складно рухатися і набережним шосе. Не поспішає нікуди і північний міст. Там тягнучка аж до самого проспекту Шухевича. Міст метро теж сповільнив свій рух від бульвару Дружби Народів, починаючи аж від площі Либідської і аж до самісінького мосту Патона, а на ньому вже тягнучка. Теж повільно досить рухається Дарни. Ським мостом можна вільно проїхати. Ну, натомість південний міст у бік лівого берега теж досить щільний рух. Ну, і те ж саме стосується, відповідно, вулиці Васильківської та проспекту, які рухаються у напрямку Одеської площі, теж досить повільно рухається транспорт. Знімали кіно і вгатили Ламборгіні. У Вишгородському районі розкішне авто летіло осіннім лісом. Втім, водій, розігнавшись під 200 км, кілометрів злетів з дороги, і Ламборгіні вдарило дерево. У сценарії цієї сцени, звісно ж, не було. Так, одна єдина поїздка підвищила витрати на зйомки на десятки тисяч доларів, бо за ремонт автомобіля доведеться заплатити.
Оригінальний спосіб зізнатись у коханні чи звичайне хуліганство. Словами «Я тебе люблю, Таня» жовтою фарбою описали Міцубіші. Фото публікували у соцмережах. Чи це автомобіль закоханого, чи тієї самої Тані – невідомо. Користувачі соцмереж переймаються, аби художник випадково не переплутав автівку. Люди, не ганяйте по місту зі швидкістю 200 км на годину. Вас важко обганяти. Такий напис помітили на одній автівці. Це була спеціальна наклейка, яку приліпили до заднього скла автомобіля. А я ж нагадаю, що допустима швидкість 50 км на годину. Ну і поки що в мене це всі новини на сьогодні з автодорожньої тематики. Ну а я ж вам нагадаю, що пильність на дорогах – це запорука щасливого життя. Василю, Наталко, вам це цілий день ми з тим Ламборгіні, кажете, поремонтувати. Якщо там є, що ремонтувати, насправді. Ви знаєте, вже... буквально декілька хвилин тому, насправді, оприлюднили і ще один скріншот із цього Ламборгіні. Його виставили на продажу вже. За 30 тисяч євро? Так. В коментарях там жартують, насправді. Біжу купувати. Да. Давайте зараз вже тоді. Бо коня треба рятувати. А я зараз розкажу про того коня. Я знаю, що хто врятує коня. Я врятую. Мар'яна Черкасець була разом із нами. Чи Мар'яна Черкасець врятує? Я врятую. Врятували коня на Київщині у селищі Халеп'я. Жеребець провалився у колодязь, розташований у зарослях. Рятувати тварину приїхали рятувальники. Витягувала коня за допомогою трактора та пожежних рукавів. На щастя, полонений колодязя не зазнав серйозних травм. Відбувся лише переляком. А це погода така, що коні ходять і падають відкриті ці люки і так далі. Да, ну це взагалі. А якщо б лежав сніг? Так і все одно ж не видно. Там же ж яма, ну дірка. Куди дивляться власники коней? Правильно, пане Василю, викрутилися. Ну, але ви, ну, ДСНС приїхали, витягнули. Це, до речі, можна б цілий серіал з цього робити і показати, як люди працюють. Тому що, насправді, ця операція не тільки вона важка технічно і технологічно, вона ще просто небезпечна. Тому що ніхто не знає, як насправді в стані афекту поводить себе жива тварина, в принципі, кінь. Це фантастично. Але дякуємо, що в нас є такі служби. Головне, щоб дійсно спонукала їм погода і допомагала працювати в нормальному стані, а негараздів було якомога менше. Цілий день сьогодні Наталя Птуха показала, то там якась буревій вчора був, на сьогодні там ще щось було. Засніжене було, десь там Фудзіяму намалювали. А в нас, щоб було так, в районі нуля. От, і не падало крижаного цього дощу. Якраз вітаю вас, колеги. Якраз поки що в нас така класична листопадова осіння погода. Ну, принаймні, ще сьогодні, трошечки ще завтра. Але надалі, забіжу наперед, все ж таки погода почне змінюватися. Зима дається знаки, як кажуть, зима вже на носі. А листопад це вважається таким, як воротами для зими. І поступово, звичайно, все ж таки температурний фон ставатиме нижче. Але розпочнемо про все по порядку. Сьогодні в нас ще погоду формує тепла, відносно тепла повітряна маса з Атлантики. Тому на Київщині сьогодні доволі така комфортна погода, можна так сказати, як для листопада місяця. Температури зараз у Києві близько 5 градусів тепла, вітер північно-західного напрямку, трошки він поривчастий. Ось саме вітер сьогодні додавав певного дискомфорту, і, можливо, ці плюс 5 не відчувалися так, як плюс 5, а, звичайно, по відчуттям було більш дискомфортно, як там плюс 2, плюс 1, тому що все ж таки вітер у нас був, і потім на синоптичній мапі я вам покажу, чому сьогодні була така досить вітряна погода, хоча і без штормових поривів. А ось на температурному тренді ви можете побачити, що до п'ятниці денні максимуми ще втримуються в цих значеннях – плюс 5, плюс 6 градусів. А ось у суботу та неділю, тобто останній вікенд листопада, останній вікенд цієї осені, вже температура буде знижуватися. Щодо опадів, то ми їх очікуємо завтра. Протягом дня буде хмарна така сира погода. Час від часу по області, по Київщині може накрапати невеличкий дощик. А ось четверта п'ятниця принесуть нам погоду без опадів. А ось субота та неділя знову зміна синоптичної ситуації. Відповідно, можуть бути опади навіть змішаної фази. А ось на синоптичній мапі ми зараз будемо розбиратися, чому було вітряно. Київ, Україна знаходяться зараз між двома баричними утвореннями. Над Європою в нас потужний антициклон, поле підвищеного тиску, а ось на півночі потужний циклон, поле зниженого тиску. Ми сьогодні на межі цих двох барічних утворень. Протистояння, відповідно, трошки вітряно в нас було, але вже потім
наступні кілька днів антициклон буде до нас просуватися. І, відповідно, на четверту п'ятницю якраз вже ми будемо якраз знаходитися у пануванні, скажімо так, антициклону, буде погода більш комфортною і з сонечком, але температура почне знижуватися. Максимуми завтра по Київщині доволі одноманітні, такі плюс 5, плюс 6 градусів. Хмарні системи завтра вкриватимуть столичне небо, відповідно рівномірний такий розподіл температури. Наостанок традиційно прогноз погоди від синоптиків Українського гідрометцентру на найближчі 7 днів по Києву. Отже, завтра середа. Хмарна погода час від часу може подекуди накрапати невеличкий дощик осіннього характеру, але він навіть буде трошки менше, ніж сьогодні. Температура нічна ще плюсова. Так само плюсова температура ще в четвер вночі та в день плюс 5, плюс 6 градусів. Але четверта п'ятниця погода без опадів і навіть очікуємо на сонечко. Але зверніть увагу, що вже з п'ятниці нічна температура вже почне трошечки опускатися нижче нуля. А ось субота та неділя зміна синоптичної ситуації. До нас надійдуть вже нові фронтальні системи і може час від часу бути вже опади змішаної фази, тобто подекуди дощ, можливо, навіть вже із мокрим снігом. Там вже будемо уточнювати прогнози і забезпечувати вас, наших телеглядачів, найсвіжішою синоптичною інформацією. Тож, знаходьте більше позитивних моментів у будь-яких проявах погоди. І вже передаю слово моїм колегам. Дякуємо дуже. Дякуємо, так, дякуємо на тебе. Так, ну і на завершення ще позитиву додамо. Музика на знак вдячності за лікування. У США ковідний пацієнт, який лежав у реанімації, попросив лікарів дозволу зіграти їм на скрипці. У такий спосіб вирішив подякувати санітарам та підняти їм настрій. Медики спочатку вагались, оскільки стан чоловіка був дуже важким, однак зрештою погодилися. Скрипку, альт та партитуру в лікарню принесла дружина хворого. Чоловік грав по кілька годин упродовж 2 днів, переважно вальси та псалми. Лікарі були розчулені таким концертом. Кажуть, це стало гарним піднесенням морального духу для усіх. Сьогоднішній ефір – суцільні мажорні ноті. І на цій мажорній ноті ми повинні говорити один одному до побачення. На жаль, це все, що ми встигаємо розказати, починаючи підсумовувати сьогоднішню добу. Але тільки починаємо і передаємо естафету далі в проєкті, який називається «Київ Ньюзрум» із головної студії «Новин на Подолі». З великим задоволенням сьогодні для вас працювали і Василь Климчук, і Наталя Литуринська, і вся наша велика новинна команда із прогнозом погоди, із рубрикою «Радар», з новинами спорту. І бажаємо, звісно, команді «Динамо Київ» сьогодні здолати непереможну «Барселону». Але завтра приєднуйтеся до нас в 13-й годині. Василь Климчук і Наталка Литуринська. Сказала чемпіонка світу, яка вперше в світі в живому ефірі робила тест на коронавірус. Якщо ви його пропустили, знайдіть на нашому ютубі, ютубі телеканалу «Київ», або в нашому фейсбуці. Побачите те, що ви ніколи не бачили. Хай щастить, до побачення.